9 февраля 2014 год, Харьков. Дякую вам дуже. Ми з вами розпочинаємо нашу акцію, яка починається «Голос свободи». Ми повернулися в інструмент свободи. Ми повернулися на площу свободи, з чого все починалося у листопаді місяці. Сьогодні у нас мирна, прекрасна акція, де ми зіграємо для всіх мешканців міста і для нашого адміністрації, і для людей, які сидять в адміністрації третій тиждень, другий і чекають на бандерівців вагонами. Ми зіграємо їх спочатку гімн, заспіваємо, сподіваюся, його. А потім у нас відкрита думка, всі бажаючі, які хочуть долучитися і підтримати нашу мирну, прекрасну акцію, мають можливість це зробити. А потім трошки поспіваємо. Поспіваємо трохи пізніше, да, коли вже нам стане трошки холодно, треба буде поруханися. Гімн? Да. Ой, молодець. Слава не воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Я ще така невеличка інформація про те, що власне, що це за акція є українською. Зараз вона відбувається фактично у всіх найбільших містах України. Вона розпочалася о 12-й годині, як і у нас. І вона є таким логічним продовженням того піаніно, який був відрав для міліції в Києві, який зараз був подарований та був перенесений до Майдану і стоїть зараз. КМДА. І це були власне київські ініціатори, які запропонували нам провести це все у Харкові. Ми вважаємо, що це чудесна, візуально красива, естетично наповнена, прекрасна акція. І сподіваємося, що вона і залишиться саме до кінця. Харков буде А ще у нас є коробочка, то теж з Майдану. Це з Майдану коробочка, тому що коробочка це вже наша коробочка. Не сором. Можна долучатися. Давайте йдемо.